В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний підсумок тижня. Пригадаємо головні події разом із нашими журналістами. В студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. Нарешті дочекалися. У четвер, 9 липня, на Волинь вперше за свою каденцію приїхав президент України Володимир Зеленський. Варто уточнити, не приїхав, а прилетів. Охороняти гаранта з'їхалася сила селена поліції і представники спецслужб. Доступитися було фактично ніяк. На трасі, по якій мав їхати кортеж президента, на кожній зупинці стояв представник правоохоронних органів. Зрештою, перебуваючи на Волині, Володимир Зеленський відвідав 6 об'єктів. Подивився, як відновлюють дорогу, будують дитячий садочок, ознайомився із туристичними перспективами Волині, зустрівся із атовцями і бізнесом. Як усе це було, загалом. Загальний огляд до вашої уваги. Прилетів на Волинь президент Володимир Зеленський не сам. Разом з ним прибули і цілий голова Офісу президента Андрій Єрмак та заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. На всіх об'єктах гаранта супроводжував голова Волинської облдержадміністрації Юрій Погуляйко та заступниця Юрія Погуляйка Тетяна Щербак, яку цього дня не помітити було неможливо. Спочатку Володимира Зеленського повели дивитися, як відновлюють міжнародну трасу Доманове Тереблече. У селі Дачне поблизу Ківерцівського мосту для президента поставили стенд з фотографіями доріг і цифрами. Такий от огляд. Очільник «Укравтодору» Олександр Кубраков розповів президенту, що в області цього року планували добудувати 156 кілометрів доріг державного значення. Однак зможуть збільшити цю цифру до 200. 96 місцевих, 91 місцевих і 47 комунальних. Наступний пункт призначення президента – село Крупа Луцького району. Тут гарант мав оглянути дитячий садочок, який будується. Це село взагалі виграло лотерею. Перед приїздом Зеленського тут покосили траву, залатали дороги, намалювали пішохідний перехід, поставили дорожні знаки і навіть пофарбували лавочки. Все зробили, хіба що лише не вичерпали воду з калюж біля садочка. Бо ж, до прикладу, на військовому аеродромі, де мав приземлитися літак президента, солдатів заставили пластиковими пляшками вигрібати калюжі. Дубль зробив? Так. О, молодець. У Крупі правоохоронці перед приїздом президента було стільки, що не було де яблуку впасти. Окремі поліцейські в очікуванні президента перекушували морозивом, очевидно, втомилися. Але й воно й не дивно, бо житель села Володимир Миронюк нам розповів, що правоохоронці перед приїздом президента навіть ночували у селі. А там пустять? Там не пустять. Вони тут ночували вже, бо я вікно дивився, я ж не сплю, вони тут ночували. Мінти стоять машинами, ночували вже вони тут, де вони його пустять, думаєте. У Крупі люди в очікуванні президента вийшли на гірку, аби хоч згори побачити президента і що ж відбувається на території дитячого садочка. А ось і президентський кортеж. Гарант разом зі свитою заходить на територію дитячого садочка. Тут також стенди. Губернатор розповідає президенту, як все добре і скільки всього ми в області будуємо. Скільки у вас загалом об'єктів, які ви презентуєте? Школи, садочки? У нас, знаєте, 7 шкіл. Ну, якщо не брати загалом, то у нас було ще 2. Тобто мало би бути 9. Але ж ми договір не могли розірвати зі старою фірмою, тому так сталося. Після села Крупа Володимир Зеленський поїхав до Луцького замку. Туди журналістів не пустили. У замку президент Зеленський спілкувався з атовцями та ознайомлювався з перспективами туристичного розвитку Волині. Потім кортеж поїхав на місцеве підприємство, де гарант зустрівся з бізнесом. А ще після цього президент відвідав перинатальний центр. Чи стане волинянам легше жити після візиту президента? Людей на об'єктах, де був гарант, направду було небагато. Бо ж про те, що президент приїде на Волинь, офіційно повідомили лише в обід, в переддень до приїзду. Тож незрозуміло, для кого президента возять країною – для людей чи для піару. Марія Петручик, Наталка Поліщук, Неля Прокопчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. Заберіть свою знімальну групу, інакше їх виведуть попід руки. З такою вимогою до директора телеканалу «Аверс» зателефонував заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Високопосадовець вимагав, аби кореспонденти «Аверсу» залишили приміщення Волинського обласного перинатального центру. Чоловік скандалив і дозволив собі нагримати на керівника телерадіокомпанії Наталю Московку. Подробиці далі.
Сьогодні у 16:58 на мій телефон задзвонив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Він в ультимативній формі вимагав, щоб я забрала знімальну групу з перинатального центру, куди саме збирався навідатись президент. Попри мої запевнення, що знімальна група у нас все-таки акредитована, перебуває там абсолютно законно, хоча на той момент вже вона і покинула цю територію, Кирило Тимошенко сказав, що нехай знімальна група вийде негайно, або інакше він їх просто звідти виведе силою. У відповідь, власне кажучи, я запропонувала повернути туди знімальну групу, щоб Кирило Тимошенко міг наочно всім гарно продемонструвати, як він гарно ставиться до журналістів. У відповідь я почула обурення, купу хамства, щось він довго мені доводив, навіть не давав ставити слово, а потім кинув слухавку. На підтвердження своїх слів Наталія Московка демонструє телефон, де зафіксований дзвінок у мережі WhatsApp. Час 16:58, а розмовляли 1:41. Увесь цей час розмова відбувалася у вигляді монологу з боку Кирила Тимошенка. Справа в тому, що наша знімальна група, яку акредитували висвітлювати візит президента на Волинь, прибула у Волинський обласний перинатальний центр, куди і мав прибути гарант. Але, схоже, журналісти у плани не вписувалися. Чи то питання перед тим поставили недоречні. У нас такі незрозумілі речі відбуваються з тендерами. Волинь Автодор, наприклад, вже скаржиться, що незрозумілі фірми, які приїхали сюди з Луганська, з Донецька, вони забирають у них тендера, навіть коли Волинь Автодор виграє, тобто якимось чином роблять так, щоб ці фірми стали переможцями. Я думаю, що може губернатор на це відповість. Я поясню потім, але ж це провокаційний канал, я можна. Нічого страшного. Це журналісти, все нормально. Кожного дня вони зустрічають мене. Почекайте, можна я відповім? Почекайте. Чи може настрої громадськості президенту не зовсім сподобалися? Бо ж гаранту дорікали кадровими призначеннями на Волині. А то вони отако, як приходять губернаторами заступники, і відразу в космос летять. А їм треба по цій землі ходити, по цих ямах, дивитися, як ці нами тут живуть, працюють і тому подібне. Ви щось не побоялися? Не побоялися. А чого вони бояться? Закриваються під замками, не пускають. Якщо в першій половині дня президент раду позував перед камерами, фотографувався з дітьми, то з обіду настрій, схоже, змінився. У перинатальному центрі до нас підійшли співробітники державної охорони і наказали забиратися геть. Ну, я так розумію, ми акредитувалися для того, щоб висвітлювати приїзд президента, так, на Волині? От і це ще один об'єкт, ми хочемо його висвітлювати. Ні, є на кожному об'єкті, є акредитація преси. Я не знаю, як у нас не попереджав ніяку акредитацію на кожен об'єкт. Нас акредитували, я сказала, що все ми можемо висвітлювати. Попереджали в адміністрації щодо всіх об'єктів. Ну, ви впевнені? Я впевнений. Ні, нас не попереджали. Це нас оперує, ви ж не можете мені писати свій запитку, немає такого права. На даний момент на цьому об'єкті буде режимна територія. І згідно закону України тут буде здійснювати режим управління державної охорони України. Тому ми хочемо попросити вас. Але ж ви ж не якісь там терористи чи хто, вони журналісти. Це я немає, розумію. Коли журналісти. Але ви не маєте акредитацію. Маємо. Ну, я в цьому об'єкті ви не маєте акредитацію. Маємо ми акредитацію. Маємо акредитацію, тому що ми подавали свої документи, паспортні дані. Для чого ми це робили? На кожному об'єкті є акредитація. На кожному об'єкті не весь візит акредитується, а кожен об'єкт окремо. Відзначимо, аби ухопити увесь спектр подій, пов'язаних з візитом гаранта, ми хотіли акредитувати дві знімальні групи. Але в прес-службі Волинської обласної державної адміністрації акредитацію зробили лише на одну. Мови про розподілення журналістів на різні об'єкти не було. І в документах на акредитацію про це теж не йшлося. Наголосимо, що така ситуація сталася не лише у перинатальному центрі. Охорона не пускала людей і до замку Люберта, бо туди відправився гуляти та спілкуватися з атовцями сам гарант. На жаль, цей захід без преси. А він зустрічається з атовцями, я так розумію, там, так? Я теж. Ну, ми хотіли публічно висвітлити цей захід. Чому ну, це не можемо? Не, він є представник прес-служби, ви можете з ними питання вирішувати. Ми акредитовані, до речі, ми мусимо. Мені дуже за вас, так сказати. Але це їхня сфера впливу. Потім з ними все питання. Ну це ж якось не гоже журналістів не пропускати. Ну, це ж не Порошенко. Я можу це коментувати. Але ж там ми бачимо, які журналісти є. Там це працює особиста преса. Журналісти. Там працює особиста преса. Особиста? Да. А хто сам? Прес-служба Офісу президента.
А інші преси туди не можна? Я вам всі все вже пояснив. Вибачте. Це нормально для вас, як для громадян? Я вам все пояснив, всі коментарі я надав. Далі звертайтесь до прес-служби управління, до прес-служби офісу. Всі вам коментарі далі наведуть. Ну, почекайте, ну це вже геть, це громадське місце. Далі я вам не коментую, я вам все пояснив вже. Лучани дуже люблять відвідувати замок, а тут вони не можуть туди піти. Це ж президент з народу, це ж слуга наш приїхав. Чи не так? Я відповів на ваше питання. Я хочу зі своїм слугою поговорити. Скажіть, будь ласка, хто ви такі? А ви з Луцька самі чи ні? А що це за хлопці? Вони виконують свої службові обов'язки. І як бачимо, хоч президент відносно новий, але за рік він набрався від старшого попередника не зовсім мудрого досвіду. Знову тиснуть на пресу, виганяють з подій, погрожують, а обіцяв, що в цій державі кожен українець буде президентом. Власне слово він стримав. Президентів таки багато, але не серед простих людей. Бо ж куди в Україні не глянь, скрізь на місцях є свої царьки, до яких не підступитися. І наостанок, яка б не була сувора президентська охорона, діти – це святе. Всіх не пускають, але на підхваті завжди кілька дітей з мамами, які годинами нудяться, чекаючи, поки гарант зробить з малятами світлини. Це якась дивна традиція прем'єр-міністрів та президентів фотографуватися з дітьми. Ось і ці малята на горбочку засіли гратися. Картина неперевершена. Діти, собака, велосипед під мурами замку. Ідеальна картинка для заднього плану. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. Заступницю голови Волинської ОДА Тетяну Щербак та радника губернатора Еміля Мікаїлова очільник ОДА Юрій Погуляйко звільнив із посад. Про це нам стало відомо із власних джерел. Офіційно в облдержадміністрації про це ще не заявили. Утім, Еміль Мікаїлов підтвердив, так написав заяву на звільнення. Тетяна Щербак цю інформацію коментувати не стала, просила дочекатися офіційної. За попередньою ж інформацією, чиновницю чекає кар'єрне підвищення. Сьогодні для Еміля Мікаїлова останній робочий день. Більше він нічого не радитиме губернатору Волині Юрію Погуляйку. Зізнався, що написав заяву на звільнення, мовляв, так вирішив, причин не вказав. Каже, що шкодує за одним, доведеться залишити Волинь. Бо сподобалось йому тут, мовляв, люди в цьому краї хороші і привітні. Втім, момент прощання – це завжди підбиття певних підсумків. Але чомусь Еміль Мікаїлов жодного свого досягнення в цих стінах так і не назвав. Ну, дуже скромний радник. От чим ви пишаєтесь за цей час, що ви були радником? Якими своїми, ну, якщо можна сказати, досягненнями? Я не можу про себе казати щось гарне чи не гарне. А ви кажіть про себе, ви кажіть про свою роботу для Волині. Ну, мені здається, що я вдалося? Був до пригоди тут, да? Пригодився. Ну, не можу сказати, немає такого. Ну, я така людина, яка не може про себе сказати щось погане, і в тому числі гарне. Каже, оцінювати його дії в облдержадміністрації може тільки керівництво, бо якщо сам нам похвалиться, це може бути необ'єктивно. А ви просто тоді скажіть, що конкретно ви робили, а тоді ми вже запитаємо керівництво, як воно оцінює. Я не хочу про це говорити. Я багато чого робив, багато чого залишилось незробленим. Я впевнений, що команда, яка залишиться, і Іро Михайлович дороблять все і будуть далі працювати на благо Волині. Тим часом бачимо, що в останній робочий день в кабінеті не сидиться і Тетяні Щербак. Чи дійсно її звільняють, чиновниця не підтвердила. Але на сайті Волинської ОДА її прізвища серед заступників уже немає. Бачимо, що їй явно дискомфортно у нашій присутності. Дочекайтеся офіційної інформації з ОДА. Ну, ви ж знаєте, ви можете нам якось прокоментувати? Буде офіційно. Втім, порівняно з Емілем Мікаїловим, ця чиновниця менш скромна в оцінці своїх досягнень. Каже, пишається тим, як вдалося локалізувати спалахи коронавірусу. Зробити проект реконструкції приймальних відділень опорних лікарень. Свій вклад бачить і у формуванні ОТГ. Ну і останнє, що назвала, у підпорядкованих її департаментах була нульова кількість порушень.
І на цьому Тетяна Щербак список своїх досягнень вичерпала. Як виявилось, поки в облдержадміністрації готувались до зустрічі президента, вона навіть не знала, які локації пропонували йому відвідати. Ми говоримо про те, що у нас відбувається, а вже певний маршрут і певні об'єкти вибирають вони самі, звичайно, ми не вказуємо. Які ще були альтернативні локації? Куди я не готова вам сказати, я не приймала в цьому участь. А хто безпосередньо, хто? Не готова відповісти. Як заступниця не приймала? Я не знаю. Думаємо, що волиняни її запам'ятають. Якщо не за роботу, то за епатажний образ точно. Чиновниця абсолютно ігнорувала діловий дрес-код, ультракороткі сукенки та спіднички. Навіть зустрічі з першою особою держави не стала винятком. І заступниця волинського губернатора Тетяна Щербак постала перед гарантом у всій красі. Її образ був настільки відвертий, що вона забрала на себе чи не всю увагу загалу. А вже сьогодні вранці стало відомо, що вона пакує валізи у столицю. Схоже, її кар'єра тільки починається. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі. Сердечна розмова з Путіним. Нардеп Андрій Деркач оприлюднив нову порцію записів телефонних розмов. Він заявляє, що це бесіда екс-президента України Порошенка та президента Росії Путіна. Розмова нібито відбулася 30 квітня 2015 року. На той момент з часу трагедії в Дебальцево пройшло 2 місяці. Якщо вірити тим записам, то Петро Порошенко в кінці розмови навіть тисне Путіну руку та дякує йому. У своїх публічних виступах п'ятий президент України Петро Порошенко завжди досить жорстко коментував загарбницькі дії російського президента Володимира Путіна. Але сьогодні нардеп Андрій Деркач оприлюднив ще одну інформаційну бомбу – запис телефонних розмов. На цих записах чути, як чоловіки з голосами, які схожі на голоси Петра Порошенка та Володимира Путіна, спілкуються. І при тому досить таки мирно та люб'язно. Чути, як обговорюють миротворців та економіку Донбасу. А ще нібито український екс-президент запрошує до Києва російського представника готувати порядок денний мінських переговорів. Голос, який, за словами Андрія Деркача, належить Порошенкові, багато сміється, навіть жартує і каже співрозмовнику, якщо ваша ласка. Я думаю, що це буде в інтересах обох сторон. Тим більше, я буду з вами відкровенен, у наших западних партнерів проєкт миротворців великого ентузіазму не викликає. Вони вважають, що це російська ловушка для мене. Да, вам не говорили. Ну, пускай этот самый Лавров с Клинкиным. Дадите ему, если можно, соответствующую там... Он знает, я уже дал. Ну, он тогда, когда приехал в Берлин, было ему предельно неконструктивно, поэтому они до миротворцев даже не дошли, откровенно говоря, поэтому... Ну, я сегодня сказал, мы об этом узнаем. Да. Ну, отлично тогда. Вот. И последняя позиция, там, ну, я действительно тоже готов посмотреть и подумать там по каким-то перспективам экономическим, по этим предприятиям, потому что там ситуация, правда, очень хреновая. Я не понял, по каким перспективам? По экономическим, потому что там ситуация, правда, тяжелая, и она там переходит там необратимые какие-то вещи. Поэтому я думаю, что и экономику тоже можно будет посмотреть во время и рабочей группы, во время встречи с Ивановым. И последняя позиция. Обычно, это просто рекомендация, для того, чтобы эффективно готовились полноценные минские трехсторонние контактные группы, наши коллеги, имеется в виду Хайди, там, Кучма с Демченко и представитель России, собирались и планировали повестку дня, планировали проекты, там, решений, предложений и прочего. Если, я считаю, было бы целесообразным, если будет, по-украински скажем, если будет ваша ласка, если будет желание, может быть, приедет этот представитель в Киев в трехсторонней контактной группе, они бы у Хайди встретились там в миссии ОБСЕ, и по крайней мере... Наш представитель? Да. Ясно. Ми з вами люди трудящиеся, може, і к солідарності прийдемо. Потім обговорили, хто як і вручатиме у себе в державі медалі 1 травня. Далі нібито Путін цікавиться, як Петро Олексійович справляється із президентською ношею. Ну, я можу сказати, що желаючі длинної очереди на должность українського президента не наблюдаю. Ну, зря ви так думаєте. Да. Это интересная, красивая страна. Нет, так я горжусь тем. Пока
довірі, я кажу тим, що у мене рейтинг підтримки і довіри не падає. А от прощання з агресором та загарбником, якщо вірити записам, у Петра Порошенка було особливо милим. З рукостисканням та подякою. Хорошо, Володимир Володимирович. Жму руку. Спасибо большое. Це не єдина телефонна розмова, яку сьогодні злив у мережу Андрій Деркач. Ще один запис – це, за його словами, розмова Петра Порошенка з колишнім віцепрезидентом США Джо Байденом від 19 серпня 2016 року. І тут не менш цікаво. Андрій Деркач заявляє, мовляв, ці записи демонструють, що Петро Порошенко дав спецслужбам розпорядження організувати в Криму диверсію проти російських військових об'єктів в серпні 2016 року. Якщо голос на плівці дійсно Джо Байдена, то він диверсійні операції засудив, бо це ризик ескалації та привід для європейців засудити Україну. Петро Порошенко нібито пообіцяв, спроби диверсії більше не повторяться. Олена Лещук для новин на часі. Донецький асфальт на волинські дороги. На Волині донецькі фірми зі Сходу взялися освоювати майже 800 мільйонів гривень на ремонт доріг. Грошей чимало, але заїжджі бізнесмени настільки жадібні, що не посоромилися відфутболити місцевих асфальтників. Відтак Волиньавтодор якимось чином опинився за бортом дорожнього бюджету. Бо підприємство чомусь весь час програє тендери, навіть тоді, коли пропонує вигіднішу ціну. На недобросовісних конкурентів облавтодор пожалівся в обласну раду. Працівники Волиньавтодору подали скаргу обласним депутатам на державне підприємство «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області. Це підприємство створене нещодавно. І одразу ж, як йдеться у листі, воно взялося лобіювати інтереси приватних фірм, які заходилися будувати та ремонтувати дороги на Волині. Коріння фірм вже традиційно росте з Донеччини. І певне знаково, що директор цієї новоствореної державної структури Ігор Свиридов теж з Донецької області. Відтак тепер Волиньавтодор якимось чином програє усі тендери, навіть ті, де надає нижчу ціну. І не дивно, мова йде про освоєння 780 мільйонів гривень. Сума приваблива. Голова бюджетної комісії Волиньради Михайло Імберовський крутить у руках лист від Волиньоблавтодору і бідкається. В обласному бюджеті цього року назріла чималенька дірка. І з'явилася вона не просто так. Ясно, що якщо наші не виграють, то відповідно бюджети не виконуються. От якщо взяти Волиньавтодор, це наше підприємство, яке в 2019 році сплатило 43 мільйони всіх гривень податків. ЄСВ, от ПДФО, 10, Т, 14,9. І мене, як голову бюджетної комісії, турбує те, що чи буде виконання бюджету. От я маю бюджет за півроку, у нас обласний бюджет не виконується на мінус 27 мільйонів. Незрозумілі фірми, які заходять на Волинь, і є однією з причин таких бюджетних ям. Бо ж зареєстровані вони, як правило, в інших регіонах, і там же ж і платять податки. Волині ж нічого з такого бізнесу не додається. Держпідприємство «Служба місцевих автомобільних доріг» по народному МАТ з'явилося в облдержадміністрації порівняно нещодавно, на початку 2020 року. Фактично з новою командою, яку в області вже встигли охрестити Луганську-Донецьким десантом. Тепер воно відповідає за ремонт та утримання доріг області, а ще організацію будівництва та ремонтів практично всіх об'єктів, яке відбувається за бюджетні кошти. Відтак, з приходом нових керманичів в нас розгорнулося неабияке хазяйство. Донецькі та луганські хлопці пораються на Волині немов на власному городі. Несподівано, без відома громади, буквально за місяць у Ківерцівському районі виріс цілий асфальтний завод фірми «Данко». Зареєстрована вона в Києві. А от її засновниця – з Донецька. Будували, звісно, без дозволів. Мабуть, дуже поспішали, щоб освоїти 313 мільйонів гривень зі 780, які вже надійшли на рахунки Волинської служби місцевих автомобільних доріг. Але освоєння трохи затягнулося, бо ж є місцевий конкурент – Волиньоблавтодор. Відтак, як каже Михайло Імберовський, з тендерами відбуваються різні метаморфози. Буває і таке, що тендер відкладають, якщо виграє Волиньоблавтодор. А буває, що пропозиції облавтодору відхиляють. Мабуть, тому на сьогодні з 313 мільйонів, які надійшли для будівництва та ремонту волинських доріг, освоїли лише 62 мільйони. Чи встигнуть освоїти кошти, а головне, хто освоїть і на яких умовах?
Ті підприємства, які займаються ремонтом доріг обласного значення, чи державного значення, чи будь-якої іншої там, місцевих доріг, щоб це були підприємства наші, щоб це були підприємства, які сплачують податки на Волині, в наших територіальних громадах, до обласного бюджету і до інших видів бюджету. Що коїться з тендерами на будівництво доріг, намагаємося з'ясувати на самому державному підприємстві, яке знаходиться на 7-му поверсі в обласній державній адміністрації. Працює тут, увага, понад 20 людей. Такої кількості адміністративного штату, певне, вистачить на кілька асфальтних бригад, але тут асфальт не кладуть. Тут керують. Директор підприємства, забачивши журналістів, дає ходу сприймальні. Каже, поспішає. Воно й не дивно, роботи не початий край. На дороги виділили 780 мільйонів, а у них ще й кіт не валявся. Усвоїли лише 62. Через півгодини має бути на ковилі. Тому, ну, пробачте. Ви не встигли в ці півгодини на ковилі, трохи досі. Я так повернувся за документами. Будь ласка, три хвилини. О, закрий, будь ласка. Давайте, візьміть, будь ласка, телефон і давайте домовимося про зустріч. Я знаю, що від Волинського облавтодору надійшла скарга на те, що вони не виграють тендери, що їх блокують. Ви як представник державного підприємства, я хочу вас запитати. Завтра буде сесія? Так. Я знаю, що на цій сесії буде розглядатися це питання. Давайте, я вас запрошую на цю сесію. Приходьте, будь ласка, на сесію. Обов'язково ми прийду. З вами, але ще скажіть, будь ласка, ще по цих цифрах мені. А вам не зручно, не зайдіть, будь ласка, туди. Вам вже не зручно. Будь ласка, ще по цих цифрах. Хочу вас запитати. От чому так мало освоєно коштів? Освоєно на будівництво доріг 62 мільйона зі 700. Я вам дякую дуже за запитання. Ну, пробачте, будь ласка, я дуже поспішаю. Згідно з декларацією Ігоря Свиридова, зареєстрований він у місті Дніпро, а мешкає у Києві. З 2017 по 2019 рік підприємства, бенефіціаром яких є Ігор Свиридов або має там корпоративні права, виграли 15 тендерів на суму понад 30 мільйонів гривень. Свиридов також був директором КП «Донецьк міськводоканал», а також 5 років обіймав посаду голови правління ПАТ «Донвуглеводоканал» місто Донецьк. Ця фірма відтоді за 2 роки його керівництва отримала 32 мільйони гривень на бюджетних тендерах міста. Як бачимо, Ігор Свиридов у бюджетних коштах знає толк. Тому дуже скоро ми розповімо вам про нові фірми, що несподівано стали лідерами державних тендерів на Волині. Адже у нашій країні, як оголосив Зеленський, буде велике будівництво. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко для новин на часі. Чи буде у Луцьку свій аеропорт? Та схоже, що вже ні. Усім відоме литовище, яке знаходиться поблизу села Крупа Луцького району, перейшло у приватні руки. На 100 гектарах землі, яка колись належала державі, тепер хазяйнують інші приватні власники. Дивлячись на ці кадри, мало віриться, що колись на цій території функціонував аеропорт. Із-за дерев і непрохідних хащів ледь відніється колишня адміністративна будівля литовища. На територію колишнього аеропорту потрапити нам зась. На огорожі висить замок, а охоронець на прохання пропустити різко відрізав, що не можна, бо ж це приватна власність. То давайте ми заїдемо, глянемо. На 10 хвилин їдемо. Приватна власність. Чия? Чия? Дозвіл. Чия власність? Приватна. Чия? Є там Василь Федорович, дзвоніть до нього. А де там? Ото дайте номер. Я номера не маю, я телефону навіть не маю. Василь Федорович, до якого потрібно телефонувати, щоб отримати дозвіл потрапити на територію, це, судячи з усього, теперішній власник колишнього аеропорту. У офіційному реєстрі Міністерства юстиції керівником Луцького авіапідприємства, себто аеропорту, вказаний бізнесмен Гарилів Василь Федорович. А найбільшими акціонерами підприємства є його син Гарилів Дмитро та, вочевидь, його донька Пшеничних Ірина. Раніше Луцька міська рада мала контрольний пакет акцій Луцького авіапідприємства – аж 70,42%. Але у березні 2014 року міськрада втратила контрольний пакет акцій. Через це депутати міської ради навіть зверталися до прокуратури, бо була ймовірність того, що тодішнє керівництво ради просто злило акції на користь інших. Загальна частка Луцької міської ради в структурі акцій зменшилася більш ніж вдвічі і нині становить 37%.
відсотка. А Василь Гарилів за посередництвом дітей нині фактично має контрольний пакет акцій – більше 66%. Нинішнього керівника та й власника аеропорту Василя Гарилєва у Луцьку добре знають. Він був власником популярного у 90-х магазину «Сента». Окрім приватного підприємства «Сента», Гарилєв є керівником ще з десятка підприємств, чотири з яких припинили своє існування. До прикладу, підприємство Гарилєва «Будтехсервіс» збанкрутувало. Причому збанкрутувало досить цікаво. Спочатку набралися кредитів по самі вуха, а потім оголосило себе банкротом. Ось фрагмент судової ухвали господарського суду Волинської області. Що цікаво, як бачимо, кредити Гарилів брав не лише у банків, а й у власних підприємств. Як бачимо, підприємство набралося кредитів на 15 мільйонів, але суд оголосив підприємство банкротом і відповідно платити нічого не треба. Що ж буде з Луцьким аеропортом, яке опинилося в приватних руках Василя Гарилєва, невідомо. Але зрештою мрії Луцька про власний аеропорт зникають. Землі під колишнім литовищем немало небагато – 100 гектарів. Вся вона промислова, але дорога, бо ж знаходиться неподалік Луцька. Але подейкують, що Гарилєв вже частину промислової землі обабіч злітної смуги переорав і посадив якусь продукцію. Цю інформацію будемо перевіряти. Зрештою, поки можемо сказати напевне, що колишні литовище Гарилів часто здає в оренду під святкування днів народжень та організації гонок. Марія Петручик, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук для новин на часі. На цьому завершуємо випуск. Більше новин дивіться вже у понеділок, 13 липня. До співпраці ми традиційно запрошуємо і вас. Номер телефону редакції ви зараз бачите на екрані. Я ж Дмитро Ураєв. Бажаю вам миру і добра, а також здоров'я. Залишайтеся із телеканалом «Аверс» і знатимете більше. На все добре, бережіть себе.